Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. З якими наразі проблемами стикається ворог? Вочевидь, нестача ракет, але також хотілося б від вас почути аналіз загалом і інших проблем, які вони мають станом на зараз. Так, дійсно, питання не тільки в ракетах. Щодо ракет, ми вже чуємо про те, що вони намагаються від Тегерану отримати дві модифікації балістики. Це Зольфагара, також ФОТЕК-110 ще з 2022 року. Це пов'язано з тим, що їм не вистачає комплексів ракет саме до комплексів оперативно-тактичного рівня. Це ОТРК «Іскандер». Це ОТРК «Іскандер-М», «Іскандер-К», це ракети 9М723, 9М728. Саме тому вони перейшли для застосування С-300 свого часу наприкінці травня, початку червня 2022 року. Але С-300 не дозволяє отримувати таку точність ураження об'єктів, тому це не оперативно-тактичний комплекс, це оперативно-терористичний комплекс. С-300 на сьогодні для росіян. Вони можуть здійснювати терор, а не вирішувати тактичні завдання для своєї окупаційної армії. А окрім цього, в них є інші проблеми. Ми всі чуємо про проблеми з боєприпасами, і це правда. Зараз російські делегації, вони роз'їжджають до Ірану, від'їжджають регулярно до Ірану, зустрічі з північнокорейськими, скажімо так, друзями російськими щодо постачання боєприпасів. Але не тільки в боєприпасах проблематика. Проблематика ще й відповідно до артилерії. Їм не вистачає якісної, а більш-менш якісної артилерії. Переважно це все, що вони зараз розконсервовують та знімають збереження, це радянські зразки. Вони значно, на два покоління, скажу навіть так, вони поступаються тим зразкам, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів. І навіть коли командувач 58-ї загальновійськової армії генерал Попов підняв питання, що контрбатарейна боротьба українських військ, вона значно вища за якістю, аніж російських, що з ним зробили? Його відсторонили від командування 58-ї ЗВА і відправили до Сирії. Окрім боєприпасів, проблема зі стволами. Майже усі стволи, що танкові зброї, тобто важкоброньованої техніки, щодо артилерії, в них є проблематика з заміною цих стволів. В них відсутня на сьогодні масштабне серійне виробництво саме стволів усіх калібрів, починаючи з 152-го, продовжуючи далі 125-м, 122-м, 115-м та іншими, які їм зараз потрібні. Тому проблем багато, але є один нюанс. Проблем, здається, що багато, але великий запас ще потужності від того, що їм в спадок залишилось від Радянського Союзу. На жаль, цієї техніки багато, і вони її можуть використовувати як елемент запчастин в форматі канібалізму. Лондон ми не візьмемо в фіналі війни. Ми би взяли, але ми не хочемо. Вони готуються однозначно до опального війнового сезону. Вони хочуть добре розуміти, що з нашою системою ППО. Крім того, ці розвідники можуть бути ці шахеди, тому що є така інформація, що вони там встановили супутниковий телефон, і коли ми знищуємо цей дрон, він перестає подавати сигнали, і таким чином можна зрозуміти, де цього дрона збили. І росіяни постійно шукають нові підходи. Якщо ви там, от сьогодні у нас були там гарні результати, а попередні два дні мені так не дуже було гарно, тому що кількість дронів в процентному відношенні була дуже велика. Ми, наше ППО з якихось там причин не змогли там піднятися до стандартного там 70-80% збивання. Зараз росіяни мають, якби так, три джерела, з яких вони беруть ці шахеди. Це самі іранські шахеди, які росіяни там не мають до них ніякого відношення до їх виробництва. Це крупна вузлова зборка цих шахедів. І це вже частково дрони, які ці шахеди, які вони виробляють самі. І вони зараз ще не вийшли на свої потужності, але вони десь поставили собі таку ціль вийти, мабуть, по моїм розрахункам, десь на 400-500 дронів на місяць, і вони
цю ціль будуть якось там до неї там питатись дойти. І це, звісно, логістика, це доставка до пускових установок, це все-таки інше. І тому нам треба дуже серйозно готуватись для цього, до цього, тому що вони будуть так робити. А чому не ракети? Тому що ракети – це досить дорога така забава. А дрони, ну, вони дешевші, хоча останні модифікації, я думаю, стали дорожчі, тому що вони, росіяни, в чомусь спростили ці дрони, а в чомусь ускладнили. Особливо в засобах там РЕБа, протидії нашого РЕБа і оцим супутниковим телефоном, тому що сам телефон майже половину вартості цього дрону. Тоді це означає, що нам потрібно мати набагато більшу кількість мобільних вогневих груп, які будуть працювати. Але вогневі групи – це крупнокаліберні кулемети, хоча от фахівці знову ж таки кажуть, що не завжди це ефективний спосіб збиття, зокрема і вночі, коли немає видимості. А до речі, по тепловізору в який спосіб можна їх вираховувати, коли воно летить десь там на висоті 500-700 метрів чи ні? У них не дуже сильний, це поршневий двигун, там не дуже сильний тепловий слід. Краще за все з цим справляється гепард. І нам надає якомога більше гепардів або аналогічних систем, тому що там є свій радар і дуже чутливий радар. І він дозволяє виявляти і потім трьома пострілами знешкоджувати цей шахет. Ми повинні ударити такою силою, яким розполагає всі наші вооружені сили. І от тільки після цього буде перелом спеціальної воєнної операції. Нам потрібно рухатися на західні границі України. Головне управління розвідки дало розвернутий доклад по виконанню бойових задач і в Смоленську, і в тому ж Адлері під Сочі. Удари дійсно проводились по аеродромним службам. В Адлері було повреждено кілька вертольотів, а в Смоленске был нанесен удар по технологическому циклу производства ракет. Ракет, в том числе и Х-59. Это завод, который базируется недалеко от аэродрома. И, естественно, удар был нанесен по территории завода. То есть правильный, грамотный подход уничтожения авиации, то есть носителей, и ракет, производство ракет еще до того, как они будут применены на территории противника. Занимаются это спецслужбы, главное управление разведки где-то в средней полосе, в ближней полосе работает у нас служба безопасности Украины своими беспилотниками. Ну а служба внешней разведки, она работает по всему земному шару. Мы видим и работу беспилотников и в некоторых африканских странах в том числе. Роман Григорьевич, значит, Украина имеет право бить ракеты «Метаурус» по территории России. Это заявление сделал глава комитета немецкого парламента по вопросам обороны Мария Агнес Штрак-Циммерман. Пока что «Таурус» у нас нет, но глава комитета немецкого парламента по вопросам обороны сделал такое заявление, что она считает, что мы можем наносить удары по России ракетами «Таурус» по военным объектам. Как вы считаете, есть ли прорыв в этом заявлении? Ну, если перефразировать под Голду Мейер, Таурусов у украинцев нет, но если надо, то они их применят. То здесь, скорее всего, где-то мы рядом уже с этим применением. И один из механизмов уничтожения военных объектов на территории России. Однозначно дело в том, что не могут нас никто остановить, уничтожать военные российские объекты, где бы они ни находились, не только на территории России, на территории земного шара. Любой военный российский объект является легальной военной целью согласно всех норм международного права. И мы действуем однозначно именно в рамках этих норм, и наши партнеры еще раз подтверждают такого рода действия. Потому, я думаю, как только полутонный заряд где-то уже на территории России подорвется, будет понятно, откуда прийти. Все будет зависеть от того, еще какой у нас, дело в том, что у нас есть и Гром-2, у нас есть и Нептуны, они, правда, поменьше боевая часть, но и Storm Shadow, и Скалпы до полутонны, примерно как и Таурус. Посмотрим по дальности работы и по цели. Я думаю, в ближайшее время где-то уже рядышком такого рода действия.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.